Вітаю! Це книга «Скарг». І сьогодні ми знову повертаємося до теми, висвітлення якої розпочалося минулої передачі. Ми говоритимемо про захисні споруди на Хмельниччині або бомбосховища, яких називають звичайні громадяни. А також ми дізнаємося, чи зробила наша влада все можливе для того, щоб забезпечити безпеку своїх громадян. Захисні споруди на Хмельниччині врятують життя чи стануть братською могилою? Питання безпеки нині як ніколи актуальне. І хоча відповідальні за це чиновники звітують про регулярне проведення профілактичної роботи з населенням, насправді більшість громадян навіть не уявляє, як поводитись у разі тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Мало хто знає, де у Хмельницькому чи в області є захисні споруди і для кого саме вони призначені. Тому порятунок у разі потреби люди шукатимуть у підвалах, підземних переходах, на дачах чи навіть у власних квартирах. Мені буде де сховатись, тільки краще, щоб такого не було. А де будете ховатись? В підвалі. А де ж я можу сховатися? У квартирі тільки. Ну, десь якесь укриття, можливо, знаєте, де якесь бомбосховище. Тільки підвал в своєму будинку і все. В Хмельницькому не знаю, але в селі точно будете сховатися в підвалі. В Ружечні у нас є бомбосховище, воно обладнане всіма необхідними засобами. Не переживайте, якщо що, всіх оповістять, всіх предупредять, покажуть, кому куди біжать. Я вважаю, що ніде не сховаєшся, ніде не сховаєшся. Це останній час буде, та і все, і кому це потрібно. Не капашируйте мені мозги. У нас є, ми свідчили його, ми знаємо, де спрятатися. Тільки цей підземний перехід, який є на Кам'янецький, і все більше. Ще не знаю ніяких сховищ. В підвалах можна ховатися. А чи знаєте, де є бомбосховище? Не знаю. На Хмельниччині розгалужена мережа захисних споруд, більшість із яких розміщені на підприємствах області. І хоча останні кілька років виділяються значні кошти на ремонт захисних споруд, їх все одно недостатньо. Стан більшості сховищ та протирадіаційних укриттів залишає бажати кращого. З 916 захисних споруд на 416 за останні 3 роки було проведено ремонти, і кількість неготових захисних споруд зменшилась з 233 до 85. Є певні питання з захисними спорудами, які є затоплені, підтоплені ґрунтовими водами, і тут необхідні висновки відповідних проєктних організацій щодо можливості подальшої проведення чи ремонту, чи їх виключення з обліку. Така ж ситуація – це по автовокзалу номер 1 в місті Хмельницькому, яке затоплено. Разом з тим є висновок, що відкачати воду звідти не можна, тому що це буде становити загрозу для самої будівлі автовокзалу. Воно набуло такого певного стійкого стану. Якщо відкачати воду, це приведе до може привести до якихось змін, до тріщин і так далі в будівлі. Тому такі споруди необхідно виключати з цього обліку, і вони не можуть непридатні для укриття населення, і їх необхідно знімати. Разом з тим, на сьогоднішній момент нема законодавчої бази, яка зараз розробляється Державною службою надзвичайних ситуацій. Вона проходить ці погодження на рівні якогось законодавчого акту про порядок і схему, як такі споруди знімати з обліку. У начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Хмельницької міської ради Дмитра Білоуса є кілька версій, чому непридатні для використання захисні споруди Хмельницького не квапляться знімати з обліку. Немає державної програми, так як, допустимо, в Ізраїлі, воюючій стороні, що будується будинок, повинно бути на державному рівні забити, що при проєктуванні повинна бути захисна споруда. Обов'язково повинна бути захисна споруда в цьому будинку. Будується вокзал, повинна бути захисна споруда. Тобто вони бояться зараз, Київ боїться, втратити те, що є, бо це цифра є. Зараз можна звітувати, що у нас 5 тисяч, скільки там захисних споруд в Україні. А реально, я вам скажу, по великому рахунку, я нікого не боюсь, нічого не боюся. Всіх, от то, що в нас навіть в Хмельницькому є, ні одна не відповідає нормам, як захисна споруда. Протирадіаційна,
протихімічний захист, бактеріологічний захист. Тобто всі ці фільтра, які очищували повітря, давали саму захисну споруду, вони вже вийшли, їх термін використання, зберігання. На превеликий жаль, в нас, в Україні, не випускають такі фільтра. Замінити такі фільтра немає можливості. Вартість, щоб привести належну захисну споруду, нормальний стан, який відповідає ДБНам, всім інструкціям, приблизно отакої до 2 мільйонів. Чи держава хай дасть завдання, як раніше було, коли будувалося це, конкретно було, що ти не маєш права збудувати об'єкт з масовим перебуванням людей, не збудувавши захисну споруду. В тебе просто, бо його не прийняли. А зараз будують у нас хоч один будинок, є захисна споруда. Людям продають квартири, а де їм ховатися, де їм, так і в Ізраїлі. Воююча сторона. Є державна програма. І держава переймається людьми. Держава, перш за все. І пішло нижче. До органів місцевого самоврядування. До об'єкта, безпосереднього об'єкта. У нас поки що цього немає. Поки не буде державної програми, я думаю, що руху ніякого не буде. Чому ж столиця не дає зелене світло для списання непридатних сховищ у Хмельницькому? Була постанова Кабінету міністрів, якою визначено, в яких випадках захисна споруда знімається з обліку. Було визначено критерії. Разом з тим, коли почали роботу по якомусь виключенню, виникло дуже ряд питань, які були пропозиції надавались всіма обласними державними адміністраціями до служби надзвичайних ситуацій. Ці пропозиції врахувалися, і зараз має вийти новий з врахуванням тих пропозицій по їхньому списанню. Поки цей документ на даний момент, на сьогодні його поки немає. Знімає з обліку Державна служба надзвичайних ситуацій. Тобто ми готуємо відповідний пакет документів. Який зараз має бути пакет документів, поки не визначено. Через то, от зараз є в нас, я назвав 85 захисних споруд, по яким, в принципі, є питання, і ми їх не привести в готовність не можна, тому що є ряд причин, такі же, як по першому автовокзалу, і в той же час ми їх не можемо і зняти з обліку, щоб вони не рахувались і на них не розраховували. В області є чимало потенційно небезпечних об'єктів, тому заходи безпеки на них завжди на посиленому контролі. На території області є 617 потенційно небезпечних об'єктів, з яких це атомна станція, це склади боєприпасів, це і хімічно небезпечні об'єкти, їх є 14, які використовують аміак, кислоти і таке інше. Об'єкти нафтогазопроводів, газорозподільчі станції, тобто, в принципі, аварії на кожному з них можуть становити якусь загрозу. Кожна військова частина, яка зберігає боєприпаси, надала розрахунки можливої зони розльоту. Після цього визначається, які населені пункти попадають в цю зону розльоту і плануються заходи по евакуації цього населення. Якщо взяти Цвітоху, ця зона розльоту становить в районі 8,5 кілометрів і попадають 8 населених пунктів Славутського району. Якщо взяти Грузевицю, в зону розльоту, можливо, розльоту осколків попадає частина мікрорайону Гричан, це близько 6 тисяч населення. Дочекатись евакуації і зони надзвичайної ситуації можна не лише у сховищі, а й у підвальному приміщенні чи навіть у квартирі. Усе залежить від виду загрози. Якщо взяти хімічні якісь елементи хімічного забруднення, то сховищ у нас на сьогодні багато немає. Просто треба в першу чергу це захиститися в себе, щоб герметизувати свою квартиру. А захисні споруди, загрози по місту Хмельницьку, наприклад, в нас найближча радіоактивна можлива загроза. Так, це звідки? Від аварії, не дай Бог, на нашій атомній електростанції. Ну, ми не попадаємо в Хмельницьку 30-кілометрову зону. Небезпечна 30-кілометрова зона, Славутський, Ізяславський, Білогірський, Шепетівський район, там місто
ця зона. Там, відповідно, також основний вид захисту – це евакуація звідти. Первоначально захист в тих протирадіаційних укриттях, до яких належить, в тому числі, погреба на кожному подвір'ї, а якщо взяти місто Нетішень, то там передбачено протирадіаційні укриття для всіх жителів міста Нетішина. Вони під школами, лікарнями, дитячими садочками, вони там є ця мережа. По місту Хмельницькому такої необхідності на сьогоднішній день немає. Завжди готова до локалізації та ліквідації різного виду загроз пожежно-рятувальна служба Хмельниччини. Пожежно-рятувальна служба Хмельниччини знаходиться в постійній готовності до дій за призначенням. Щоденно на цілодобове чергування заступає близько 300 чоловік особового складу на 100 одиницях пожежної та спеціальної техніки. Це ті, які знаходяться цілодобово на чергуванні і міняється особовий склад один раз, заступає один раз на 4 доби. Тобто постійно, в будь-яку секунду, за сигналом тривога, за номером екстреного виклику 101, в будь-яку точку нашої області готові виїхати розрахунки для ліквідації тієї чи іншої надзвичайної події чи ситуації. Несподіваним тестом на дієздатність вітчизняних служб, відповідальних за цивільний захист населення, стала радіоактивна хмара зі Сходу, яка проповзла над Європою цієї осені. Багатьох краян непокоїть. Чому про мандри радіоактивної хмари з Росії вони дізнались постфактом? Лише тоді, коли про це заговорили всі європейські ЗМІ. Їх цікавить, який радіоактивний фон був на Хмельниччині восени і наскільки це могло зашкодити здоров'ю людей. В кожному підрозділі Хмельниччини, пожежно-рятувальному підрозділі, на пункті зв'язку частини, який також працює цілодобово, без обіду, без перерви, без вечері, люди міняються з 8 ранку до 8 ранку працюють. До добу через троє. На кожному пункті є пост спостереження радіаційно-хімічної обстановки. Там є прилади, які кожного ранку фіксуються в спеціальний журнал. І у разі, якщо б ці показники радіаційного фону були перевищені, то це питання давно вже було б і в засобах масової інформації, і, звичайно, люди б переводились на посильний варіант несення служби, і застосовували би засоби для органів дихання, шкіри, і, звичайно, інформувалися би органи влади місцевого самоврядування. За цей період в пожежно-рятувальних підрозділах у всіх на території всієї області від Дністра до Горині не було зафіксовано жодного перевищення радіаційного фону в межах допустимого. Сподіваюсь, що ви тепер знаєте, куди ховатись у разі тієї чи іншої загрози. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» і автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!